Мої вітання усім глядачам на парламентському проєкт «Політика.UA». Сьогодні фінансову політику України обговорюємо з гостем студії. Вітайте, це президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, цього тижня стало відомо про те, що НБУ з огляду на відтермінування рішення МВФ по Україні все ж таки переглянув макропоказники цьогорічного бюджету. Поясніть, що це означає для усіх нас, для пересічних громадян? Що означає, Національний банк переглянув макроекономічні... Ну, принаймні, це офіційна інформація від НБУ. Взагалі, це не його компетенція переглядати макроекономічні показники. Уряд має переглядати, там, решті-решт. Да. Можливо, свої якісь там загальні, там, інфляцію, ще щось, курс, але не макроекономічні показники. Що це означає? Це означає, що якщо 1 мільярд позики таке величезне значення має для нашого Національного банку, ну то треба спитати у нього, скільки за останній поточний рік, думаю так, або навіть півроку, вийшло капіталу з України. Наскільки він контролює витік капіталу з України. Я впевнений, що це більше, ніж 1 мільярд. Я впевнений в цьому. І тому це якраз ті кошти, які вона упустила, я маю на увазі голова Національного банку. Ну от, і те, що ми маємо от таку ситуацію, вклад її в макроекономічну ситуацію в Україні, ну от, ну можна порівняти із тим, що війна на Сході дає. Пане Олександре, а від деяких політиків чуємо, що саме цього року Україна на обслуговування попередніх кредитів також має десь співставну суму виділити, тобто кошти нам необхідні, тобто якщо відмовитися... Обслуговування боргу в рік зараз – це порядка 90 мільярдів гривень загалом, зовнішньо, боргу взагалі по Україні, уявляєте собі, да? На 30 чи що подіяти, 3 мільярди доларів тільки на обслуговування боргу. Скільки щороку ми внутрішнього маємо віддавати? От в рік. Це тільки проценти по обслуговуванню боргу. Оце таким чином і цей борг зріс за останні 3 роки в 3 рази. Тобто сума на обслуговування, яка йде, от раніше 30 мільярдів, зараз 90 мільярдів гривень йде на обслуговування. Це проценти тільки. Тобто, по суті, навіть згаданий вами мільярд, він піде... Ні, цей мільярд, який він приходить в валютні резерви Національного банку. Він не йде в бюджет і не йде на обслуговування. Обслуговування, проценти платяться тільки з бюджету. Чи потрібен він Україні? Тому що чимало політиків критикують роботу НБУ і з огляду, і політику уряду, і з огляду на співпрацю з МВФ. Абсолютно, правильно. Повністю втрачено розуміння, що єдиним джерелом нормального обслуговування боргу, який накопичений за попередні роки, є нормальне функціонування нашої української економіки. Це поступлення в бюджет від господарюючих суб'єктів і фізичних осіб, які працюють в економіці. І інші джерела. А у нас чомусь, починаючи від Яценюка, всі прем'єри займаються одним – позичати гроші для того, щоб обслуговувати борги. А якщо не дадуть, то буде біда. Тобто це викривлені мізки, це люди, які погано орієнтуються в тих функціях, на які вони поставлені, починаючи там давно, це вже у нас йде, і від попередників, і ці всі прем'єри явно не розуміють своєї місії головної. Економіка українська має працювати, заробляти і обслуговувати борги, і бажано їх не брати. Але для цього ще треба і самостійну монетарну політику мати, якої немає Національний банк, і при цій керівничці ніколи не буде мати, тому що вона прямо заявляє про те, що вона прийшла в Національний банк для того, щоб виконувати вимоги МВФ. Замість того, щоб говорити, що вона прийшла для того, щоб обслуговувати потреби нашої української економіки. Для чого нам Національний банк разом із банками? Для того, щоб ми нормально обслуговували українську економіку, щоб люди, які працюють в економіці, отримували кредити і нормально функціонували. Це мета будь-якої банківської системи в країні, де люди розуміють, чого вони там сидять на державних посадах. У нас в Україні, на жаль, ми маємо зворотні. Пане Олександре, все ж таки, кредити МВФ – це найдешевші кредити у світі? Чому ми маємо від них відмовлятися? Ви знаєте, от, якщо подивитися на нашу економіку, то чим більше ми залазимо в ці кредити, тим гірше в нашій економіці. Тобто, яким чином рахувати? Процент дешевший, але там таким чином обставляються ці умови, при яких наша економіка деградує, вона опиняється без можливості кредитування, наша
скажем, грошова політика визначається по суті зовні, а не наш нами, тобто не українським урядом разом із Національним банком, працюючи на спільну мету економічного зростання. Тобто плата дуже дорога не в процентах, а от в тих поступках щодо нашого національного інтересу, які роблять ті люди, які підписують цей меморандум. І я хотів би сказати, що цей меморандум просто так, треба цих людей просто попереджувати, цю четвірку, яку підписують. Я думаю, що сьогодні вже скоро проста звичайна людина буде краще розбиратися от в тих документах, які підписуються, аніж ці керівники, які явно здають національні інтереси. Можливо, ви говорите про деякі нюанси саме і вимоги до банківського сектору. От, приміром, що поганого у вимозі провести пенсійну реформу і знизити дефіцит пенсійного фонду? Це ж робиться не тільки завдяки підвищенню пенсійного фонду. От зверніть увагу, ваші мізки включили на позицію таку, що дефіцит пенсійного фонду. Що для цього треба робити? Треба людей позбавляти пенсії. Ну, ви візьміть, порахуйте цю пенсію. Реально, це сьогодні 1000 на 30 поділіть, це скільки? $30? Це в тому, що вона в 10 разів менше, ніж в Словакії. Тобто ви усвідомлюєте, да? Ми що, в 10 разів гірші за словаків? Якщо ми починаємо працювати хоча б в 3 рази більше, цей пенсійний вік і розмір пенсійних витрат – це мізерні. Тобто покривати дефіцит пенсійного фонду потрібно з інших джерел. І в першу чергу з працюючої економіки. Сьогоднішнє навантаження пенсійного фонду як такого, якщо взяти його і зважити на кількість людей і на пенсіонерів, і зважити на наші потуги, які ми могли би запустити, і щоб у бюджет пішли кошти, ми би забули про це. Тобто замість того, щоб орієнтувати нас на те, щоб збільшити поступлення у бюджет коштів і вирішити проблему цієї мізерної, смішної, ганебної для влади, всіх влад, які були у нас, пенсії. Так от, замість того, щоб ставити питання це, ми говоримо про те, що треба їх, цих людей, просто відвести на кладовище. А чи може бути рецептом для того, що ви кажете, запуск ринку землі в Україні? Ще що, одна. Що? Чи може бути рецептом для того, що ви говорите, запуск в Україні ринку землі? Ще одна нібито вимога МВФ. Вимога запуск ринку землі, запитання, а хто буде торгувати цією землею? Сьогоднішня влада? Ви їй довіряєте? Вибачте мені. Це вже питання до політиків. Ні, це питання до українського народу, який є власником цієї землі. При тому рівні довіри в Сполучених Штатах, при рівні довіри менше 20%, президент має подавати відставку. У нас там які сьогодні? До Верховної Ради, Кабміну, Президенту, а у Гонтарєва взагалі 0,5%. Про що ми говоримо? При такій рівні довіри, кому ми можемо довіряти? Там має довіра буде 80%, запустимо ринок землі. Тобто, виходить, немає довіри і немає реформ в країні? Абсолютно. А які можуть бути, як можна, що таке довіра? Це довіра в суспільстві. Якщо ми один одному не довіряємо, ми не побудуємо туалету з вами. Тому що я відвернувся, ви там цеглину украли, і її не буде вистачати. Мету треба поставити спільну, яка об'єднає все суспільство і породить довіру. Спільна мета – підйом української економіки, можна по-іншому говорити. І очищення, в тому числі, владного нашого анклаву, де, по суті, замість того, щоб знаходилися люди, які заважають розкрадати майно, вони очолюються все. Але це політика, я про це не хочу говорити. І все ж таки політика пов'язана з економікою. Як тоді ви оцінюєте ситуацію з блокадою, яку підтримали велика кількість громадян, і влада змушена була відреагувати на неї? Ви мене втягуєте у політику. Значить, що я вам можу сказати на це? Ключова тема для відродження України – це є правда. Або ми починаємо називати речі своїми іменами, або нам нічого не світить. Звідти сила прийде. Так от, правда полягає в тому, що Росія реально у нас захопила кусок території. І це не тільки Крим, але ще й кусок Донбаса. І це є правда, і це є війна, і це є ворог. Сьогодні ми бачимо, що це все замулюється, начебто це нічого не відбулося. Люди добрі. Ви свідомі те, що робиться? Я впевнений, що в народі це розуміння є. І саме через те люди, звичайні люди, почали говорити про те, що не можна ж не блокувати цю територію. Тому що вони це розуміють.
Вони тягнуться до правди, а нам там намагаються вішати на вуха Бог знає що. Пане Олександре, ну от якраз політики закликають в цьому питанні до економіки, до розуміння того, що ми втрачаємо, називають суму 30 мільярдів втрат. Це цифра абсолютно невірна, і можна говорити про що завгодно, але ще раз кажу, для прийняття правильних рішень, як в частині з російськими банками, до речі, ми мусимо виходити з об'єктивної інформації. Ця цифра не відповідає дійсності. Оці 30 мільярдів, про які гуляють у нас по засобам масової інформації. Згадана вами ситуація із санкціями проти російських банків – це ще одне рішення, яке прийняла Рада національної безпеки і оборони поруч із офіційним статусом блокади. Як ви його сприймаєте? Чуємо деякі заяви, що санкції не такі вже й критичні для згаданих банків. Та вони зовсім не критичні. Значить, не критичні для банків, не критичні для нас. Тому що, я хочу озвучити врешті-решт ці цифри, тому що я буквально вчора подивився Азіров, да? Азаров називає цифру 17 чи 20 навіть з чимось мільярдів коштів, кредитів, які видали ці банки. Люди добрі, треба ж слідкувати за словами, що ви говорите. Значить, загально кредити, які видані цими банками, складають 5,8 мільярдів доларів. Кредитів, які вони видали. Це 16% від загального. Це ми мусимо знати. 16% по кредитам. Але в зобов'язаннях ці банки по юридичним особам менше 4%, по фізичним порядка 5%. Тобто тут питання в мене виникає от до тих, хто нас слухає, і депутатів, помічників, служб безпеки. При тому, що кошти, які залучені в Україні, там 4-5%, а кредити складають 16%. Мене цікавить, кого кредитує, от скажімо, кредитують ці банки, які російські, що вони кредитують на ті кошти, які вони беруть там, в Росії. І це державні банки. І я впевнений, що тут кредитування і фінансування відповідних центрів, я впевнений цього, які ведуть інформаційну війну з Україною, в тому числі засоби масової інформації, я впевнений, що проходять через ці банки. Я не знаю, чому, чи займається там СБУ цими речами, чи ні. Зверніть увагу, ще раз кажу, ресурси, які тут залучені в Україні цими банками, в 3 рази менше, аніж кредити, які вони видали. Це означає, що кредити вони отримували в Росії, а це державні банки. Далі, сьогодні нам розповідають про те, що Сбербанк продається. Справді це, по суті, половина всіх банків, які є російські тут, займається і по активам, скажімо. По зобов'язанням, по частках там фізичних, юридичних осіб в цьому банку. І цей банк один із кращих. Хто його купує і хто його продає? Ясно, продає держава. Да? Тобто Путін продає. Кому продає? Якомусь російському олігарху. Що буде робити цей банк? Те, що й робив. Кого вони кредитують? Де-факто нічого не змінюється. Що міняється? Ми віддали, по суті, контроль над частиною української економіки іноземним банкам, які не збираються працювати, особливо в умовах такого контролю чи відсутності контролю. Що за кредити? Якби я був народним депутатом, от запит до всіх владних структур. Куди йде 2/3 частини ресурсів, які залучаються в Росії, на ці російські банки, що вони кредитують тут, в Україні? Подивіться, будь ласка. Це завдання для СБУ, мабуть, в першу чергу, так? І ще один момент, це вже запитання до нашого національного банку. Якщо взяти, є такий показник непокритий збиток. Непокритий збиток цих банків загалом станом на 1.1.17 року складає 81 мільярд гривень. Що означає ця цифра? Це означає, що реальний статутний капітал цих банків на цю суму менший. Що це означає? Це означає, що регулятор, тобто, який очолює Гонтарева, мало би звернутися до власника цих банків, тобто російської держави, і нагадати їм, що оцю суму вони мають покрити для того, щоб капітал цих російських банків, статутний капітал, відповідав ті цифри, які вони дають номінальному капіталу, а він менший на 81 мільярд. Причому ще один момент, це вже стосується Ради національної безпеки і оборони України. От цей збиток
непокритий збиток станом на початок війни був 9 мільярдів, 8,7 мільярдів. Розумієте? Сьогодні став 81. Це за ваш рахунок, панове. Замість того, щоб тоді прийняти рішення правильно, війна почалась, у нас забрали кусок території, то заберіть ці капітали, які тут функціонують в російській, в Україні. Ви просто зобов'язані були це зробити. Більше того, комунікаційна сфера, ці засоби зв'язку, які існують, тут в основному російський капітал. Вони що не розуміють, що це вся інформація збирається про всіх, що тут робиться, про все, що робиться в Україні. Що це заради національної безпеки, пробачте, прости мене, Господи. Пане Олександре, але критикою роботи НБУ сьогодні нікого не здивуєш. Чи має політика регулятора кардинально змінитися? От на це дуже гарне запитання. Значить, ми вже починали про це говорити. Дивіться, приймає рішення цей Національний банк про те, що потрібно підняти капітал до 500 мільйонів всіх банків. Чому? Мета. Пишуть мету для того, щоб знизити ризики для вкладників. Що вони цим хочуть сказати? Великий банк, для вкладників немає ризику. Малі банки, великі. Я заявляю, що ніякої кореляції між розміром капіталу і розміром ризиків немає. Приклад. Приватбанк. Найбільший капітал. Банкрот. 100 мільярдів, вже більше, 106 мільярдів з бюджету дали коштів, щоб воно утрималося. Оце мінімальні ризики так звані. Який банк? Дельтабанк. Другий банк. Надра. Брок бізнес. Всі банки, які мали там в рази, в десяток разів більший капітал, ніж ті 500. А вони вимагають сьогодні від тих банків, які ще 50 банків там залишилося, вони ще їх хочуть добити. От з липня потрібно вже мати не 120, а 200 мільйонів капітал. І це треба взяти 2,4 мільярди сьогодні знайти коштів. Де ці банки можуть знайти? Це просто тупе знищення. Ще один момент в частині відповіді на ваше запитання. Очевидно, що той, хто керує, має розуміти мету об'єкта, яким він керує. Так от, вони так і не зрозуміли, що метою управління взагалі банківською грошово-кредитною системою є забезпечення нормального функціонування української економіки. І той, хто прийде на її місце, має це обов'язково зробити. І тому просто заміна її на когось, значить, забути про все наш емісійний центр, наші українські банки, які мають бути захищені. Ви подивіться, що зробили. Дуже важливо розуміти, ще раз кажу, мету. От мета реформ банківської системи. Нам говорили про очищення банківської системи останній період. Це не може бути метою? Очищення? Ну, це маразм. Розумієте? Може бути оздоровлення. Але при цьому банківська система має виконувати свою основну функцію – позичати кошти і давати кошти при мінімальних процентах. От про що вони мають думати. А в коаліційній угоді записано, що метою реформи банківського сектору, знаєте, що є? Інтеграція української банківської системи в міжнародний ринок капіталу. Тобто, поясніть це, погано чи добре? Як вам сказати? Для того, щоб оздоровити печінку якоїсь людини, дуже важливо, щоб ця печінка інтегрувалася взагалом в кишково-шлунковий тракт, в організм і виконувала свою функцію. А сказати, щоб ця печінка інтегрувалася в загальноєвропейську печінку, це маячня. Розумієте, да? Тобто, і нерозуміння мети мінімізації ризиків. Якщо ми хочемо мінімізувати ризики, це не за рахунок збільшення капіталу у банків. Це треба, сам Національний банк перетворився нас на джерело ризиків. Інфляція, процентні ставки, які неможливо повернути. Хто це робить? Далі, курс. Хто це робив за цей час? Тобто для економіки це шоки, які йдуть з самого Національного банку. Він є джерело ризиків, в тому числі і регуляторна функція, яка от примушує, по суті, банки знищує. Тобто ми очікуємо від того, що суспільство просто примусить уже владу, примусить зрозуміти, що основним
завданням Кабміну є творення робочих місць і запуск нормально функціонуючої економіки, а Національному банку забезпечити це грошима. Без будь-яких зовнішніх умов, умови тільки внутрішні, українським людям потрібна робота. Що це таке, коли мільйон людей у минулому році поїхали в Польщу шукати роботу? Та після цього треба, я не знаю, що робити цим прем'єрам, і сьогоднішньому, і тому, що був перед цим. Не дивитися на себе в дзеркало, можна дзеркало побити. Ганьба просто, такого бути не може. От це має бути забезпечено. Економіка має працювати, і люди мають отримувати заробітну плату, і бюджет має отримувати доходи. А банківська система, грошово-кредитна система забезпечує відновлення української економіки. Оце має бути. І це буде, якщо б вони не робили. Будемо сподіватися, що буде якнайшвидше. Я вам дякую за цю розмову. Олександр Сугоняко, президент Асоціації українських банків, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.